Ярослав Юрчишин, об'єднання «Справедливість» у межах фракції «Голос». Хочу вас повідомити про те, що, як це не дивно, але ми маємо хороший випадок, коли правоохоронна система нарешті починає виконувати свої функції. Справа в тому, що буквально завтра відбудеться допит, тобто вручення вже підозри, навіть не допит, а вручення підозри, голові, сумнозвісному голові Конституційного суду України пану Тупицькому, і підставою стала моя заява про злочин, яка була мною подана ще 20 жовтня власне минулого року. Ви пам'ятаєте, що сталася ситуація, коли Конституційний суд в повністю незаконний спосіб підірвав антикорупційну інфраструктуру, заборонивши, ліквідувавши статтю про брехню в деклараціях і фактично забравши значну частину повноважень Національного агентства запобігання корупції. Ми довший час, як Верховна Рада, виправляли цю помилку. Власне, мною одразу була подана заява в Офіс Генерального прокурора і Державне бюро розслідувань. І завтра відбудеться вручення підозри по кримінальному провадженню за статтею 109 «Захоплення державної влади» та частиною 2 статті 344 «Втручання у діяльність державного діяча з використанням службового становища». Нагадаю, що за першою статтею термін, власне, покарання до 10 років ув'язнення, за другою – до 3 років. Я дуже сподіваюся, що, власне, такий шлях оновлення суддівської влади – не розганяння інституцій, не, власне, намагання незаконними указами когось знімати з посад, а кримінальні провадження за реальні злочини, а відповідно притягнення до відповідальності, і стануть основою перезавантаження нашої судової системи. Так хочу вас всіх привітати з тим, що ми нарешті маємо шанс на реальну судову реформу після прийняття в цілому законопроєктів 3711-д про реформу Вищої кваліфікаційної комісії суддів та 5068 про Вищу раду правосуддя. Справедливість є, за неї варто боротися, слова не мої, але боротьба за неї триває. Будемо слідкувати, будемо контролювати. Якщо злочинці, якщо вина злочинців буде доведена, вони мають понести покарання, незалежно від посади, навіть голови Конституційного суду. Дякую.